Зібра ні речі та пухнастий друг поруч. У цьому гуртожитку більше нічого не тримає, розповідає переселенка Наталя. Хоче скоріше опинитися у новому житлі. Мені кімната подобалась. От. Умови більш-менш хороші, нормальні. Лучше, по крайней мере, чем здесь. Із березня у цій будівлі немає світла. Квадратні метри доводиться ділити з тарганами. Жінка переїхала сюди 6 років тому. Сама з непідконтрольного Чистякового до перейменування Тереза. Коли чоловік помер, Наталя залишилася сама. Та говорить, тримається. Со мной же раньше муж не постоянно находился, он же на работе. Я так и кушать могу приготовить, и помыть посуду, и поубирать, и пошить, и все что угодно могу сделать. Единственное, это только Саша был моими ногами. Это в магазин мы вместе ходили, в аптеку, прогуляться, вот это вот единственное. Тепер допомагає сусідка, пані Олена. За час, що проживають разом, жінки зблизилися. Она меня даже называет мама Лена. Я ее там не брошу все равно. Я ее полностью продуктами загружу. Вот у нее холодильник. Она самостоятельно по дому передвигается. А 3 раза в неделю приехать, внести, вынести, там, помочь, это, по-моему, не проблема. Сьогодні помічників у Наталі побільшало. Виносять та розбирають меблі військові. Вони у межах акції «Сила турботи» допомагають тим, хто найбільше цього потребує. Ми не можемо залишатись осторонь. От. І проблем міста, і його жителів. Тому ми при будь-якій можливості надаємо допомогу посильну. Оказує допомогу нашій переселенці Наталі Ковальовій в її переїзді на нове місце жительства, яке благодаря міській владі вона зараз отримує. Воєнні нас не тільки захищають, воєнні ще заботяться о о благополучии, о жизни, о судьбе в мирной жизни наших людей. Тепер Наталя та її пес Білий житимуть у іншому районі – у гуртожитку зі зручностями. Також тут нещодавно закінчили ремонт у кімнаті. Валерія Семічихіна, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало».